Рікозин. Він зупиняє біг, шалений біг коня, який був в цьому році, і який розігнався до трагедії українського нашого народу. Вона – астролог, нумеролог, психолог, письменник, технік і трішки філософ. Хмельничанка Любов Демида – наш провідник у світ загадкового майбутнього. Віщунка каже, про війну на Донбасі та втрату територій знала ще зо 5 років тому. Наступний 2015 рік має стати роком поміркованих компромісів і дипломатії. Господиня року, дерев'яна або синя коза, має сповільнити шалену швидкість, яку набрав вогняний кінь. А планета Юпітер, під впливом якої будуть перебувати наступні 12 місяців, допоможе відшукати навіть у своїх ворогах гарні риси і потоваришувати з новими друзями. За час року кози і Юпітера розширяться наші і допомога нам, світу, Європи, Америки. От, і буде важко вже нас тоді так дурити, як Путін. Процес буде йти, ну, такий переговорний процес. Ми під час цього перемир'я наберемо силу, ми озброїмося і ми будемо мати чим захищатися. Однак легко не буде. На швидке завершення війни сподіватися не варто. Зорі кажуть, що оборонятися будемо ще мінімум 4 роки. Однак астролог запевнила, територію в нас більше ніхто не відніме. Мир загальний для України – це десь приблизно через 4 роки. Путін так просто не здасться, утім наступний рік для російського царя має стати переломним. Словом, або він, або його. Він нікому не вірить, і він всіх провіряє, чи вірять йому. В 63-му році будуть перевибори, а там у нього, виходить, спад енергетичний. От. І закривається 9-річний його особистий цикл. От. В нього йде рік під дев'яткою, і ці вібрації дев'ятки, вони закривають людині вже все. І в нього там такий трошки цейтнот, виходить. Неспокійно буде й в українському політикумі, бо за кермом країни трійця лідерів. Порошенко, Яценюк, Гройсман – це три лідера, от, з якими Порошенко буде за лідерство воювати. Тому що кожен має своє бачення України і амбіції. Да. Житимемо добре тоді, коли зберемо розгублені знання й розкрадені народні гроші. Зібрати можу тільки тоді, коли президентом у нашій державі зможе стати людина, яка народилась в рік Пацюка. Так. Тому що самі якості Пацюка є зібрати все в нору і чим побільше. Серед керівної трійці країни Пацюків немає. Якщо ми заслужимо, то ми знайдемо того Пацюка, який нам позбирає всі ці гроші. Щодо розгублених знань, то зібрати їх можливо, якщо інвестувати гроші в освіту, бо на думку Віщунки, українці зовсім не аграрна нація, наше майбутнє саме в освіті. Наша Україна народилася в день 24 серпня, він є основа цього дня, це знання. І те, що ми аграрна країна, це неправильно ми оцінюємо себе. Ми країна знань, яка генерує ці знання спокон віків. Завдання України – зібрати назад всі уми. Це можна тільки вкладаючи велике фінансування в освіту нашу. А ще рік кози Юпітера дає змогу зрости духовно і очиститися. І зробити це потрібно неодмінно, попереджає астролог. Інакше майбутнє під загрозою. У 2016-му настає Марс. Марс – це Бог війни, і всі, хто не трансформувався духовно в Юпітері, вони можуть попасти в агресію Марса. От. І ця агресія, да, може розвинутися вже до якихось, знову починатися якісь дії військові. Як казав французький письменник Анатоль Франс, майбутнє у сьогоденні, але майбутнє і в минулому. Це ми його створюємо. Якщо воно погане, у цьому і наша провина. Тож робімо висновки. І з Новим роком. Юлія Сафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.